Миколаїв облтеплоенерго опалює 2/3 об'єктів Миколаєва. Щоб тепло в домівки містян у холодну пору року надходило без збоїв, триває безперервна робота підприємства, навіть коли опалювальний сезон завершився. У підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» 85 тисяч абонентів, 8 районів теплових мереж. В опалювальний період теплом городян забезпечує 900 осіб, а в міжопалювальний – понад 600 співробітників. Підприємство, в зимою у нас практично немає аварійних ситуацій, таких критичних аварійних ситуацій. У нас, в принципі, і в то ж час підприємство постійно готується к отопительному сезону. Тільки 5 апреля ми закінчили отопительний сезон, 6 апреля ми почали готуватися. Тобто у нас 220 км теплотрас. Плюс ми прийняли, починаючи з декабря 2016 року, 120 км теплотрас. Це ЖЕКи, ОСМД, бюджетні установи. Теплотраси нам були передані дуже нехорошому, некрасивому стані. Тобто вони були гнилі, незаізолірувані, тобто потери були бешені. На початку 2017 року втрати тепла на підприємстві становили близько 24%. Зараз ця цифра скоротилась вдвічі. Це все говорить про те, що підприємство модернізується. Основные вещи, которые мы сделали за последние 3 года, это мы раскрутили программу Мирового банка. То есть по ней у нас есть 25 км теплотрас заизолированы. У нас поставлено 96 ИТП в Каравельном районе. Закрыта котельная завода «Океан», заводская площадь 1, с переключением всех абонентов на котельную Самойловича. Индивидуальные тепловые пункты, про які каже директор підприємства, дозволяють постачати тепло в квартири, які раніше не прогрівалися як слід. А над сучасне обладнання з контролюючими датчиками працює без зайвого людського втручання. Достатньо один раз задати параметри. Ми знаходимося в підвалі жилого дому, який на 16 етажей. Здесь ІТП стоїть з водонагрівателем. Отделяли систему отопления котельной и отделяли систему дома. Також в Корабельному районі за кошти Світового банку побудували сучасну теплову трасу, потреба в якій виникла теж через закриття котельні на заводі «Океан». Її довжина 600 метрів, а сучасні матеріали дозволяють мінімізувати тепловтрати. Особливу увагу на підприємстві приділяють безпеці та зворотньому зв'язку з абонентами. Для цього створена аварійно-диспетчерська служба. Кирило Купрій називає її серцем підприємства. В данный момент сейчас котельные не работают, но на данный момент производится подкачка холодной воды в интересах горводоканала, и чтобы люди получали качественную услугу. И наблюдается за охраной наших объектов, которые непосредственно на данный момент готовятся к отопительному периоду. И просто делается ремонт для того, чтобы подать качественную услугу в начале отопительного сезона. В разі відключення електроенергії, порушення пожежної безпеки або навіть на випадок зламу спрацьовує сигналізація. На пункті цілодобово несе вахту диспетчер, який оперативно реагує на будь-яку ситуацію. В міжопалювальний період на підприємстві вистачає роботи, адже необхідно перевірити обладнання, що всю зиму перебувало в експлуатації. За час свого розвитку підприємство не тільки експлуатувало теплові об'єкти, але й займалось розвитком власної виробничої бази, збудованою комплектовану технікою і відповідним обладнанням автотранспорту. Транспортний цех, цех централізованого ремонту, центральний склад. Отримано ліцензії та дозволи на виробництво спеціальних видів робіт, виготовлення котлоагрегатів, які отримали сертифікат якості, проведення пусконалагоджувальних робіт котлоагрегатів, очистка димовентканалів. На підприємстві акредитована електротехнічна лабораторія, служба хімводоочистки, група режимної наладки і інвентаризації викидів забруднюючих речовин. Діє служба метеорології. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.